лине над Україною, аби знову нагадати усім про страшну ціну мирного атома. Цей день особливий для вас. Це ви сьогодні знову у спогадах повертаєтесь в ті буремні дні. Ви ж бо виконували свої професійні обов'язки. Ми дякуємо за ваш подвиг, професійний і людський. Хай буде вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя заради прийдешніх поколінь. В основному всі працювали руками. Нема ніякої техніки, нічого, все руками виходили. Захисту у нас ніякого не було. От колеги мені підскажуть, нічого. Отак ми стояли тільки в військовій формі. Єдиний захист у нас це був, ліпісток одягали, який пилюку брав. Ми не герої. Ніхто не герой. Ми просто виконували свій обов'язок. Так судьба розподілилась, що я був в январі, після Нового року, саркофаг вже стояв. От, вже саме пік пройшов. От, у мене порядка 40 виїздів на станцію. Стільки ліквідаторів нету, особливо перших тих, хто в апрелі, в маї попав. На жаль, многих уже нету. Наше завдання з вами не забувати цей подвиг, виховувати молоде покоління на тих подвигах і доводити тим, що взагалі пожежний рятувальник – це людина, яка спочатку врятує цей світ, а потім вже буде думати, які ці наслідки приведе до його самого здоров'я.